Всім привіт, мене звати Ліна. Наш сьогоднішній гість – це Віталік Кирилко, діючий місіонер в Кенії. Віталік, я знаю, що ти в Кенії знайшов собі наречену. Ти можеш нам розказати романтичну історію? В Кенії там є місіонери, які приїжджають на певний час, які приїжджають на рік, на два, на п'ять років. Хтось приїжджає на пару місяців чи на пару тижнів в чомусь допомогти. Одна людина, яка там вже служить, одна з перших, взагалі, яка приїхала з українською командою в Кенію, це в 2008 році українська команда поїхала взагалі, це після виборів, після громадянської війни, її звати Юля. Вона вже там 9 років служить в Кенії, і ми познайомились там, ми почали просто розмовляти, ми стали друзями, бо на певний час, раз в рік, люди, які приїжджають місіонери служити в Кенії, вони раз в рік чи раз в два роки виїжджають додому на пару місяців, як на відпочинок, як побачити близьких, друзів, побачитися зі спонсорами, поїздити, розповідати благословіння, свідоцтво по церквам. І так багато хто виїхав, і на літо мало людей залишилося, нас залишилося тільки четверо людей. І якось так вийшло, що з Юлею ми здружилися і багато часу проводили разом не в плані один на одинці, просто в служінні, з того, що мало людей, то доводилося разом бувати одночасно в багатьох місцях, вирішувати багато проблем. Ми стали друзями. Для початку це Бог дарував мені друга в Кенії. Бо багато хто приїжджав, уїжджав, а вона, як я приїхав, з того часу вона там знаходилася. І через певний час я молився до Бога, щоб Бог дав почуття до якоїсь до дівчини, яка буде моєю, яка буде від Бога, щоб не давав почуття до якогось іншого. Щоб, якщо він десь почуття, то я знав, що це від Бога і що це дівчина, з якою мені жити все життя. І я молився про це, і Бог давав почуття до Юлії, але я думав, що нічого бути не може, що це Юлія, вона у нас різниця віці, вона трохи старша мене. Я думав, ну ні, Господь, ти, мабуть, помиляєшся. Це не почуття, це просто, мабуть, просто це просто дружба. Я сам себе обманював, що це просто дружба. Я її казав, коли вони питалися, чому ти більше уваги приділяєш мені. Я казав, що просто це просто дружба, нічого бути не може. Але через певний час і люди зі сторони питалися, ви щось плануєте чи що. І тоді я почав задумуватись. І в один з таких моментів я просто проаналізував, згадав ту молитву, яка була в мене, ту мовленість, той договір, який я казав Богу, що і просив нього, щоб він дарував почуття вже саме до цієї людини. І коли я сказав людині, освічився в коханні, то людина сказала, що буде молитися, і Бог теж відповів цій людині, що я теж від Бога. На жаль, вона не змогла до нас приїхати сьогодні. Розкажи, чому вона поїхала в Кенію? Все-таки 9 років, да, вона там? Це вже 10 рік. Ну, це великий термін. Як вона туди потрапила? Чому? Вона навчалася в місіонерському інституті і хотіла кудись. Ну, взагалі вона з дитинства ніколи не мріяли бути місіонерами, для неї було це якось щось дивне, це незрозуміло, навіщо їхати кудись, коли і поряд багато потреб, багато місць, де можна щось робити. Але приходив час, і Бог торкався її серця, і багато говорив, що якщо ти хочеш бути моїм учнем, то треба відректися від своїх близьких, тобі треба відректись в плані на першому місці поставити Бога, якщо Бог кличе, то йти за ним. І вона в серці багато казала, що Господь, я не хочу, Господь, це не моє, але в один момент вона зрозуміла, що вона може так втратити Бога. І вона сказала тоді, бо так, я піду, я піду за тобою. І вона пішла в місіонерський інститут, закінчила, і якраз це була перша команда з України, яка поїхала в Кенію, і вона поїхала з ними. І вона думала, в планах їй було, що вона поїде туди на рік, вона поставить галочку, я просто жила рік, Господь, все, і вернутися, і жити далі, служити на Україні. Але вона поїхала рік, через рік ще вернулася на рік, потім ще на рік, і
Через деякий час вона зрозуміла, що її серце в Кенії, що Бог бачить її там. Вау, це так цікаво. Ви обоє з України, ви познайомились в Кенії. Це, ну, чудово. Що вас змусило зараз поїхати з Кенії? Там якісь політичні причини, наскільки я знаю, да? Так, 8 серпня 2017 року в Кенії будуть вибори, і зазвичай вони супроводжуються якимись... Ну, можна дійти до громадянської війни, бо ну, в Кенії народ дуже такий запальний, і комусь це невигідно. Взагалі Кенію править дві сім'ї, і одна сім'я, якщо править, інша хоче прийти до влади, бо це багато грошей, це багато можливостей. І вони роблять все, навіть по телевізору, навіть по радіо, вони напряму кажуть, що ми будемо йти і посідати місце президента любою ціною, вони кажуть, що, ну, напряму в телевізор кажуть, тому чого очікувати, зараз ще нема виборів, і зазвичай до виборів ніяких таких мятежей нема, і люди починають щось робити після виборів, але в цьому році, ось ще півтора тижні назад, вже були перші вбивства, коли народ виходив, коли різали інших людей. І насправді в країні знаходитися небезпечно. Ми вирішили, що якщо ми вмерти зараз там, то ми нічим людям не допоможемо. Тим паче ми, як білі люди, то ми на нас дуже багато уваги. І якщо люди вб'ють там білих людей, то про це буде говорити весь світ. Якщо вб'ють місцевих, то це навіть можуть в газетах не написати. Якщо вб'ють білих людей, про це буде говорити весь світ, і комусь це буде вигідно. Тому ми вирішили виїхати. І це перша причина. Друга причина, що за 9 років ніколи не було такого, щоб всі місіонери виїхали звідти. Тобто завжди там хтось знаходився. Одні були, інші виїжджали, потім ті повернулися, там ті поїхали. І так йшла завжди ротація, але ніколи не виїжджали. І ми сіли командою, ми розмовляли, ми зважили всі за і проти, ми молилися. І Бог нам сказав виїжджати не тільки за виборів, а це ми віримо, що це буде добра перевірка служінь в цілому. Це перевірка церкви. Пастор, який вже є там місцевий в нашій церкві, це у нас є зараз 13 лідерів, і деякі з цих лідерів вони працюють в нашій школі для дітей з ісламу, і деякі з них працюють в нашому центрі для вуличних дітей. І для нас це буде також дуже доброю перевіркою за ці 2.5 місяці, наскільки вони можуть бути самостійними, наскільки деякі мінуси, де треба щось укріпити, про що треба більше з ними говорити. Да, ми розуміємо, що якісь втрати будуть, але ми побачимо з часом, наскільки великі ці втрати. Яка була сама складна ситуація в Кенії, з якою ти стикався? Люди називають себе віруючими, це країна християнська вважається. І одне з таких питань, я не скажу, що це саме важке, там багато важких питань. Це корупція, наскільки там корумпована країна, наскільки люди хочуть щось отримати від тебе. Ось розкажу за людей, які називають себе християнами. Це ми орендуємо на даний момент територію, де зараз є центр для вуличних дітей. Ми цю територію орендуємо, будівлю ми там добудували. І там збирається маленька церква, їх людей 10. І пастори, жінка-пастора, те, як вони відносяться до нас, те, як вони закривають двері, так, як вони кажуть, дітям не потрібно тут ночувати, хай діти йдуть геть звідси, їм досить тільки, що в день вони щось пройдуть, ви з ними поспілкуєтесь, вони проти, щоб ми дітей годували, щоб ми їм щось, щоб вони там ночували. Ми побудували кімнати, вони кажуть, що ми будемо валяти цю стіну, але щоб дітей тут не було. Чому? І такі проблеми, тому що навіть не знаю, це люди просто, які хочуть, щоб було по-їхньому, і це пастор, це жінка пастора, і таких людей багато, і коли питаються, навіщо туди їхати, це християнська країна. І насправді це країна, яка називається християнською, але насправді дуже і дуже мало людей, які щиро вірять в Бога, які, в яких життя змінене, і вони відносяться
до людей по-людськи, можна так сказати. Там багато роботи, є над чим працювати, є з ким працювати. Це поле, яке просто ну, дуже велике, дуже велике, і людей не вистачає. Я можу сказати, що якщо є бажання у когось, хто зараз слухає чи бачить нас, якого Бог побуджує їхати на місці, то не сидіть на місці. Бог, у Бога є особливий план на ваше життя, Бог подбає про все, про фінанси, Бог подбає про можливості, про Він відкриє двері, де треба відкрити, і закриє, де не треба, куди не треба йти. Тому я просто хочу сказати, що слухайте голоса Божого, слухайте те, що Бог вам каже, і ідіть за Господом. Як реагує на роботу місіонерів місцеве населення, можливо, не християнське, можливо, інших релігій? Вони сприймають добре, бо взагалі, якщо казати про місцеве населення, це люди бідні, і вони завжди їм подобається, бо коли їм допомагають, я думаю, це не тільки в Кенії, це всюди, коли з людьми проводити час, коли проводити якісний час, не просто для галочки, а коли проводити якісний час, це завжди подобається людям, коли ти щось робиш для людей, не тільки я кажу про якісь матеріальні блага, не тільки там щось купити, щось подарувати, а просто прийти, вислухати, поговорити з ними. Люди це цінять, і вони бачать цю відвертість, і вони відкликаються, і теж хочуть щось робити і чимось допомагати. З інших релігій, там дуже в Кенії багато мусульман. І вони живуть своїм життям, вони ходять в свої мечеті там, кожен ранок і вечір. Чні їхні молитви з їхніх храмів. Але ну, то, що таке країна називається християнською, але дуже багато є, наприклад, свят, які і вважаються це державними святами, це якісь мусульманські свята. І коли вся держава закривається, всі магазини, все закривається, і вони святкують ці свята. Тобто одна тільки назва від християнської країни. Тобто влада більш прихильна до мусульман, так? Ну, взагалі кожне місто, воно трохи відрізняється. Наприклад, в місто, де я знаходжусь, там більшість індусів. Є в Момбасі там дуже більшість мусульман. Якщо брати Кіріо, Пустеля, Лодвар, то там більшість сомалійців, це теж мусульмани. Тобто кожній якійсь місцевості, в кожних якихось областях є люди, які їх більшість. І, наприклад, в нашому місті всі магазини, всі супермаркети, які є, це тримають індуси. Там в Момбасі, якщо мусульмани, то тримають майже всі великі якісь структури, це тримають мусульмани. Тобто в різних місцях по-різному. Але можна сказати, що верхушка влади, вона ну, важко назвати християнською. Я не скажу, що вона належить до якихось релігій, але так як все відбувається в країні, то, на жаль, ще не можна сказати, що вони люди віруючі. Ну, я знаю, що, можливо, трошки безглуздо задавати таке запитання, але якби ти міг обирати, ти поїхав знову туди, в Кенію? Звичайно, я поїду туди. В нас вже є квитки. Я буду повертатися через два місяці, 21 вересня, у нас квиток, ми вилітаємо в Кенію. Якщо ми молимося і просимо вас молитися за мир в Кенії, щоб ці вибори пройшли мирно, щоб не було кровопролиття, щоб люди не вбивали один одного. І якщо Бог дасть мир, і мир буде в країні, то 21 вересня ми вилітаємо назад в Кенію. Я ще трохи не зовсім зрозуміла. Ну, це просто вибори, типу, люди обирають якогось іншого президента, так? Це мається на увазі? Але чому тоді відбуваються бунти? Один президент, який зараз править, він хоче лишитися на місці. Є опозиція, яка хоче прийти до влади. І опозиція каже, що ми зробимо все можливе, щоб прийти до влади. І все можливе, це платиться людям гроші, і люди йдуть, і протестуючі кажуть, що ми проти цієї влади, вони вбивають людей, це спалюються цілі села, просто палять людей, вбивають, ріжуть. Ну, тобто це типу міні-громадянська війна з знищення президента? Громадянська війна, так. Тобто
в мирному такому руслі вибори там взагалі не проходять, да? Не було. Просто є, як кажуть, це питання часу. Mm-hmm. У президента є гроші, у якщо в нього гроші, значить за ним всі війська йдуть за ним, всі mm-hmm. воєнні. І кажуть, що це питання часу, як швидко він зможе придушити це повстання. Або це буде тиждень, або це може бути півроку. Mm-hmm. Просто в моєму баченні це, типу, 4 роки там закінчилося, зміна президента, по суті, зовсім інакше, так? Там кожні 4 роки, так, але це дві сім'ї. Кожні 4 лише роки. Лише дві сім'ї. Це дві сім'ї, які, да, або один, або другий. І зараз цей mm-hmm. президент, який він хоче йти на другий срок, а інший, який з опозиції, mm-hmm. хоче прийти до влади. Я зрозуміла. Оця от поїздка, яка буде 21 вересня, ну, типу, ти ж вертаєшся на ті ж самі, якби, ну, ціль така ж сама, так, цієї поїздки, да, фактично. Ціль така сама. Взагалі планую найближчим часом жити в Кенії. Це би найближчі 5-10 років, далі як Бог поведе, куди скаже рухатися. Це повертатися назад після того, як всі ми виїхали, там будуть якісь складнощі, будуть якісь труднощі, якісь угу. недорозуміння. Це приїхати, це треба знову брати під контроль всі служіння, знову оновлювати, десь працювати, десь щось закуповувати. І знову це робота з лідерами, з церквою, uh-huh. школа, клініка, це центр реабілітації для вуличних дітей. І далі працювати і розвивати всі ці служіння. На твою думку, в чому найбільше має потребу Кенія? Найбільше вона має потребу в Бозі. Це правильна відповідь. Якщо люди будуть знати Бога, то інші питання якісь. Бог попіклується і за їжу, Бог попіклується, і що їсти, і що одягнути, і де жити. В Біблії ми читаємо, якщо Бог піклується про лілії, якщо Бог піклується про пташок, то чому ми іноді думаємо, що йому складно попіклуватися про людей? Абсолютно. Дякую тобі. Італія, якщо наші слухачі захочуть допомогти тобі матеріально, як вони можуть з тобою зв'язатись? Я є в соцмережах, в Фейсбуці, ВКонтакті. Можна мене знайти як Віталій Кирилко. Або ж можна заходити на сайт нашої місії Our Kids in Africa, сайт africa.org. І там є всі реквізити, на які можна або скинути гроші, або почитати останні новини, що відбувалося, які є різні апгрейди в служіннях. Угу. Дякую вам. Дякую. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал.